На Сумщині скасували дорожні торги на більш як півмільярда гривень. Хворі на гемофілію просять лікуватись вдома. Не ходити до церкви під час карантину. Хто та як планує зустріти Воскресіння Христове. Добрий вечір. Про останні події на Сумщині від кореспондентів Суспільного. Служба автомобільних доріг у Сумській області скасувала два тендери на більш як півмільярда гривень, із яких понад 100 мільйонів могла б зекономити. Йдеться про ремонт доріг державного значення Кролевець-Пирятин і Суми-Краснопілля-Богодухів. Аукціони відбулись 30 березня. 3 квітня з'явилась інформація про намір укласти договір із переможцем вінницькою компанією «Мікстрансбуд», а за тиждень результати скасували. Днем раніше голова «Укравтодору» Олександр Кубраков аукціон, проведений сумськими шляховиками, поставив за приклад економії грошей платників податків і сказав, що зараз відсутні обмеження у доступі будівельних компаній до великих тендерів. Дійсно, ми будемо підвищуємо планку в наших кваліфікаційних вимогах, але щодо обмеження, ну подивіться на останні тендери, подивіться, там люди можуть перевірити, там Сумська область, яка там конкуренція, яка там падіння було в ціні, там, ну, заходять нові гравці. Офіційна причина скасування результатів торгів, яка зазначена у протоколі тендерного комітету, відсутність грошей на ці об'єкти, а також те, що відпала необхідність проводити ремонти доріг. На думку екс-уповноваженої антимонопольного комітету України Агії Загребельської, такі дії можуть свідчити про те, що підсумок тендеру був не таким, на який чекав замовник. І це має привернути увагу правоохоронців. Там є певні ознаки, які можуть свідчити про те, що є корупційні домовленості між замовником та, можливо, керівництвом всього «Укравтодору» та окремими компаніями. Тому що коли на тендер проходить компанія, яка відповідає всім вимогам замовника, у якої є відповідний досвід, є працівники, є матеріально-технічна база, є техніка, всі вимоги, які ставив замовник, ця компанія виконала. Тому що інакше замовник не допустив би цю компанію до аукціону. Замовник допускає цю компанію до аукціону. Компанія торгується під час аукціону з фаворитами «Укравтодору» і падає по ціні більше ніж на 100 мільйонів гривень. Це дозволяє замовнику зекономити більше 100 мільйонів гривень бюджетних коштів, тобто коштів платників податків. Але замовник після цього, після настільки успішно проведеного тендеру, він відміняє процедуру закупівлі. Про що це може свідчити? Про те, що все пішло не так, як розраховував замовник. Ми звернулися до служби автомобільних доріг у Сумській області з проханням детальніше пояснити причини скасування результатів аукціону і відмови від нього. І чи будуть вони оголошувати новий тендер і коли. Речниця служби автодоріг області Лілія Кошина пообіцяла відповідь наступного тижня. І ми намагаємось дізнатись також позицію переможця аукціону. Нагадаю, таким за підсумками торгів став консорціум «Мікстрансбуд». Сьогодні телефони керівників компанії не відповідали. Четверо людей одужали, одна людина захворіла. Такі дані поширення COVID-19 за останню добу на Сумщині. Серед тих, хто поборов хворобу, двоє медиків, розповів заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Це один медпрацівник із міста Шостки. В нього гарне самопочуття, два негативних результати. І так же само медсестра інфекційного відділення по місту Конотоп, два негативних результати, виздоровіла, гарне самопочуття. Усього в області зафіксували 6 випадків захворювання серед медичних працівників. Нині четверо з них залишаються на самоізоляції. Ще по одній людині перехворіли у Шостці та Сумах. Серед них вагітна жінка, яка була в обласному перинатальному центрі. Щодо нового випадку захворювання на COVID-19, він у Конотопі. У нас одна додавалась людина, яка не має відношення до Сумської області. Вона була поставлена діагноз не в Конотопі. От, її поставили діагноз в Києві. І спочатку у нас був виявлений її син. От як контактний, в нього підтверджений результат. Її просто додали нам це за останню добу. На сьогодні є 4 хворі людини у важкому стані. Про це розповіла головна інфекціоністка області Ірина Троцька. Разом із тим, показів, аби підключати їх до апаратів штучної вентиляції легень, говорить вона, немає.
Це в Шосткінській центральній районній лікарні жіночка, одна з підтвердженим, одна з підозрою на COVID-19. Дві жіночки, які знаходяться зараз на кисню. Є хворі в Кролевецькій ЦРЛ, стан яких можна оцінювати як між середньою важкості і важким, ближче к середньої важкості. Вони стабільні і теж знаходяться на кисню. В нашій обласній інфекційній клінічній лікарні є жіночка, яка хоч і знаходиться зараз у відділенні інтенсивної терапії реанімації, але стан її стабільний. У нас є в достатній кількості плаквініл, це препарат, який застосовується відповідно до протоколів, затверджених наказом МОЗ і розроблених в тому числі нашими науковцями. У нас в достатній кількості, в супердостатній кількості антибіотик зіоміцин та антибіотик азітроміцин і антибіотик він першої лінії при лікуванні вірусних пневмоній у тому числі. Крім того, у нас є сольові розчини, дезінтоксикаційні розчини і ряд інших препаратів, в тому числі ті, які застосовуються для симптоматичного лікування. Але часткова частина з них ми маємо лише для надання саме ургентної допомоги. Тому, якщо казати чесно, то в деяких випадках ми вимушені просити хворих підключатись до придбання медикаментів. Загалом на Сумщині виявили 81 випадок коронавірусної інфекції. Із початку появи COVID-19 на Сумщині одужали 6 людей, померли 4. Збільшення фінансування та лікування вдома – такі дві головні вимоги у сумських хворих на гемофілію. У Всесвітній день боротьби з цією хворобою ми поговорили з такими. Гемофілія – це генетичне захворювання, пов'язане воно з порушенням згортання крові. Хворіють на неї чоловіки, жінки лише передають її своїм дітям. Олександр хворіє на спадкову хворобу – гемофілію. Розповідає, в умовах карантину необхідно саме домашнє лікування. Раз – це однозначно, а то й два рази на місяць треба приїжджати, лягати, а це дві неділі. У кожного є своя сім'я, є робота. За счет того, що ти ходиш часто на лікарняні, також це руководству не подобається. І також ти в зв'язку з тим, що ти приїжджаєш, лягаєш в больницю, оформляєш стаціонар, ти зв'язаний по всім руками, ногам, не можеш не заробити, не обезпечити свою сім'ю, а препарат цей вводиться всього лише в течение 5 хвилин. Він вводиться і він дуже ефективний. В період коронавіруса ніхто не може доїхати ніяк. Хоча б почали теж і в області, хоч якісь, хоч з мінімума, начать теж закупки для таких хворих, як ми. Чоловік розповідає, організацією звертались до обласного управління охорони здоров'я та МОЗу. Якщо місцевий бюджет має можливість, він може закуповувати ці лікарські засоби за власні кошти, але, як показує практика, можливості місцевих бюджетів обмежені. І зважаючи на те, що все-таки ці лікарські засоби є в області, і не завжди вони 100% дозволяють забезпечити річну потребу, ми стараємося їх зосередити в тих лікувальних закладах, які надають медичну допомогу таким пацієнтам. Тому ми можемо тримати препарати як в центральних районних лікарень, так і в обласній, наприклад, дитячій лікарні, обласній лікарні для дорослих. Але, на жаль, немає такої можливості та і немає і підстав законних, щоб видати ці препарати на руки пацієнтам. Тому що все-таки введення повинен контролювати медичний працівник. За словами головного терапевта Сумщини Галини Хомети, наразі в області 56 дорослих і 14 дітей, хворих на різні хвороби порушення згортання крові. Ліків цим хворим необхідно для дітей – 35 мільйонів на рік, для дорослих – близько 19. Наразі Сумщина має запаси минулих років – це 14% від потреби. Цього вистачить близько на місяць. За заявками 2019 року, ліки ще не надходили. В Європі гемофілія не є медичною проблемою. Чому?
тому що там є гарне забезпечення такими специфічними препаратами, факторами згортання крові, котрі хворі вводять профілактично на дому, там 2-4 рази внутрішню вену. І вони не мають ніяких проблем. Це звичайні здорові люди. Декілька областей, звичайно, зробили домашнє лікування, котре є єдиним правильним за протоколами міжнародними лікуванням. Це Хмельницька область, Одеська область, Черкаська область, Львівська область. Я звернувся до Міністерства охорони здоров'я, котре відповіло, що на сьогодні в областях є достатньо свободи до таких рішень, і вони самі винні це робити. В Україні 8 областей, каже Олександр Шміло, перейшли на домашнє лікування гемофілії. Катерина Гладенко, новини на Суспільному, Суми. Завтра, 18 квітня, мало б виповнитися 32 роки Сергію Гребенику, солдату 9-ї батареї 27-ї артбригади. Ми продовжуємо серію сюжетів про мешканців Сумщини, загиблих у російсько-українській війні. Він загинув 3 вересня 2014-го під селищем Побєда на Луганщині, потрапивши під ракетний обстріл смерчів із російської території, говорить побратим Сергія Микола Ткаченко. Жили в одній палатці в Гончаровській Чернігівської області, там на полігоні були ми десь неділі три. І потім переїхали в Конотоп, ще пару місяців були там. Він любив і вмів готувати. Він іноді нас в Конотопі готував плов, казані, балував нас різними смаколиками. Коли ми потрапили вже безпосередньо в Луганську область, сектор А, як тоді він був, і почали виконувати бойові завдання, Сергія, його машина вийшла з ладу, причому поломка була серйозна. Ну він завжди намагався там на чиїсь машині, якщо там хлопці там бувало, то хворіли, виїжджати, тобто не прикривався, так сказати, там якимись важливими обставинами, щоб десь там пересидіти в більш спокійному місці. Це пам'ятні заходи на честь загиблих під Побєдою у вересні 2018 року на батьківщині Сергія в Недригайлові. Він сам родом із села Куліщівка, а це роком пізніше у самій Куліщівці на могилі солдата. Під час обстрілу він був в ангарі, за чого його не зразу змогли похоронити, тому що дуже обгорів. Там було і пряме потрапляння смерча, там воронка залишилась, плюс стояли наші машини, пару машин було заряджені, і плюс всі були заправлені десь близько 500 літрів бензина в кожній машині було, тому що збирались їхати. Це відео залишків базового табору 9-ї батареї за декілька днів після обстрілу. А це травень 2018-го, коли 17 загиблим артилеристам силами сумських волонтерів і меценатів було встановлено пам'ятний хрест на місці загибелі під селищем Побєда. Ігор Стрільцов, новини на Суспільному, Суми. Рідні Сергія Гребенника рік чекали на результати ДНК-експертизи. Боєць посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Йому було 26 років. Залишатись вдома на Великдень радять лікарі та влада. Рекомендують таке, аби уникнути ризику підхопити коронавірусну інфекцію. У деяких містах, наприклад, у Сумах, видали заборонне рішення про відвідування храмів і кладовищ, у тому числі після свята у поминальні дні. Як поставились до цього священники місцевих церков, які 19 квітня святкуватимуть Великдень, і як діятимуть містяни, дізнавалась Маргарита Лисенко. Добрий день. А скажіть, будь ласка, як будете святкувати Великдень цього року в умовах карантину? Ну як, за продуктами домой. А в церкву підете чи ні? Скоріше, ні. В цьому воно ні. Причащатися до святих таїнств. Коли плануєте це робити? Вночі, коли Христос воскрес. А
не боїтеся попри карантин? А чому ми боїмося? Ми нічого не боїмося, Господь з нами. Так відповідають люди, яких ми зустріли біля двох головних сумських храмів. Цього року через карантин лікарі та влада рекомендують вірянам залишатись на Великдень вдома. Зокрема, у Сумах 13 квітня виконком заборонив брати участь у святкових богослужіннях у середині храмів і прилеглій до них території. Проте у цьому храмі парафіян, попри заборону, чекатимуть під його стінами. Парафіяни Сумського Спасо-Преображенського кафедрального собору зможуть ось тут у суботу звечора або ж у неділю зранку святити свої великодні кошики. Також можна буде послухати богослужіння, що транслюватиметься за допомогою використання спеціальної акустичної апаратури. Відбуватиметься ще обряд причащання за допомогою використання одноразових ложечок, а всі, хто сюди прийде, просять дотримуватись маскового режиму, а також дистанції. Про це йдеться у спеціальному розпорядженні єпископа Охтирського та Сумського Української православної церкви Московського патріархату Євлогія від 18 березня. Розповісти більше нам усі єпархії не схотіли. Через кілька сотень метрів знаходиться Свято-Воскресенський кафедральний собор. Тут підтримують ініціативу самостійного освячення великоднього кошика вдома. Якщо немає виходу, а є священна вода, однозначно християнин, покропивши, чи глава сімейства, прочитали молитву гарно і покропили, і розгуляються. Особливо старші люди, хто хворіє, обов'язково так треба робити. Чи придбати вже освячену, та ще й поблагословили, прочитали молитву, поблагословили. Це також дійсно, і я думаю, що це також вихід із ситуації в даному моменті. Причащатися Мефодій радить до свята протягом тижня, а тим, хто принесе великодні кошики під храм, обіцяє їх освятити за умови дотримання дистанції та наявності маски. Сумським парафіянам греко-католицької церкви отець Аристарх радить лишатись вдома. Щоб вони залишалися в себе вдома і по можливості дивилися онлайн-трансляції пасхальних богослужінь. Наш єпископ, екзарх Харківський, владика Василь Тучепець, видав декрет, де дозволив подовжити термін пасхальної сповіді і пасхального причастя до 1 вересня 2020 року. Після зранку хтось підійде до вашого храму чи вийде? Священник з задоволенням посвятити, ми не маємо морального права відмовити людині, щоб вона посвятила свої наїдки, які вона принесе. Ходити по домівках і освячувати кошики, зокрема у селищі Сад, де і знаходиться храм, отець Аристарх сказав, що не буде. Залишатимуться вдома і дивитимуться службу онлайн парафіяни обласного об'єднання церков християн Віри Євангельської П'ятидесятників, адже у них немає традиції освячувати кошики в церкві. Ми молимося над їжею безпосередньо в своїх домівках. Як приготували їжу, перед тим, як її їсти, вона ставиться на стіл і вся сім'я піднімається на свої ноги перед Господом, молиться і просить Божого благословіння. Скільки карантинні заходи, тому будемо вдома. З сім'єю, з батьками. Не плануємо нічого. В суботу напечемо пасок, водичка свячина є, посвятимо, сальця, ковбаски поїмо та й будемо відпочивати. Маргарита Лисенко, Володимир Сурков, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. У ніч проти 19 квітня великодня служба з міських храмів триватиме онлайн. Вестиме трансляцію Сумська міська рада. Речниця мерії Ольга Семениста повідомила, що показуватимуть те, що відбувається у двох сумських соборах – Спасо-Преображенському та Свято-Воскресенському. Також, аби не спокушати вірян порушувати вимоги карантину, прямі трансляції здійснюватимуть центральні телеканали, у тому числі «Суспільне». Так, о 23.00 18 квітня розпочнеться служба для вірян Православної церкви України. І триватиме вона до 3-ї ночі, а 19 квітня вранці з 7.30 до 11 можна буде долучитися до великодньої служби, яку правитиме Українська греко-католицька церква. Учора обласна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала місцевим органам влади заборонити виходити людям на вулицю з 13-ї години завтрашнього дня до 6-ї ранку вівторка. Чи пристали на таке у містах області та чи каратиме поліція порушників? Далі. Журналісти Суспільного телефонували міському голові Ромен Сергію Салатану. На питання, як виходити до магазину або в аптеку чи вигуляти собаку, він відповів, що це не заборонено, але люди мають це робити згідно з правилами карантину. Ми посилили карантинні заходи та вживаємо нових.
Нагадую про прийняття рішення комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, проведення максимального обмеження пересування громадян у громадських місцях, починаючи з 00 годин 01 хвилини суботи до 6 годин 00 хвилин першого робочого дня після вихідних. Ще раз наголошую, це не комендантська година. У Недригалівському районі заборонили масові скупчення людей, наприклад, у церквах, на дитячих майданчиках тощо на період свят. Саме обмеження ввели у Тростянецькій та Охтирській громадах, а також у Шостці. Вжиті безпрецедентні заходи на ці святкові дні. Максимально попросити людей бути вдома. У Білопіллі жодних обмежень не вводилось, повідомив міський голова Білопілля Юрій Зарко. Також не повідомляли про введення рекомендацій чи обмежень у Плетивській ОТГ, Краснопільській ОТГ, у Ворожбі, Бурині. Міський голова Кролевця Олександр Бобровицький розраховує на самосвідомість громадян. Магазини у нас закриватися не будуть, вони працюють в звичайному режимі. Це по-перше. По-друге, ніяких обмежень у нас немає. Ми робили соцопрос. І так само дивилися, розмовляли з людьми, але ну, багато хто людей, наприклад, може приїхати ввечері, скупитися, закривати те саме магазини до 8 години чи там, до 6 якої там. Це, ну, я вважаю, що це недоцільно. Ми тільки створимо черги по церквам, да? По нашому великому святу Пасха. Якщо ви прийшли, то там будуть спеціально з батюшками були домовленості з тим, що люди повинні стояти півтора-два метри від один від одного і в спеціально відведених місцях. Також щодо інформації про нібито закриття магазинів на свято висловився і міський голова Конотопа Артем Семенихін. Ми магазинам дозволили працювати цілодобово. Тільки алкоголь можна купити до 18:00. Дуже прошу, не стійте в тих величезних чергах, сказав Семенихін. Я звертаюся до Служби безпеки України, а також до поліції. З повідомленням про злочин з боку представників Московського патріархату, зокрема на території міста Конотоп. Зараз в місті Конотоп вже розміщені оголошення про те, що будуть відбуватися освячення. Приходьте тільки в масках і дотримуйте санітарної дистанції. Є якась вказівка створити якомога більше поширення цього, я так розумію, це моя підозра, це моє припущення, поширення цього ці інфекції, що почало більше людей хворіти. Звернення записав і сумський міський голова Олександр Лисенко. Він повідомив, що у Сумах магазини працюватимуть, бо вони входять до об'єктів критичної інфраструктури. Поліція буде відповідно фіксувати відеофіксацію, фотофіксацію, робити тих людей, хто прийде і буде відвідати храми під час богослужіння в пасхальну ніч. Подальшому, якщо буде людина, яка також була присутня там під час богослужіння біля храму, вона буде інфікована, зафіксована, що вона інфікована, то потім всі люди, які там були, будуть виявлені і направлені на обсервацію. Магазини будуть завтра працювати, і аптеки, і ЗАЕС будуть завтра працювати. Не треба робити ні цього ажіотаж. У Нацполіції на те, що у кількох регіонах місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалили рішення про тимчасову заборону громадянами виходить з дому, кажуть, що рішення комісії носить виключно рекомендаційний характер. На Сумщині у Великодну ніч пасхальні богослужіння відбудуться у 312 церквах. Забезпечувати публічну безпеку та порядок буде 556 працівників поліції. Що стосується обласного центру, тут встановлені пасхальні богослужіння у 32 храмах. І за порядком та дотриманням карантинних обмежень слідкуватимуть 86 працівників. З метою оперативного реагування на повідомлення про виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів чергуватимуть спеціалізовані вибухотехнічні групи. Працівники поліції проводитимуть роз'яснювальну та профілактичну роботу серед вірян стосовно дотримання ними умов карантину. В тому ж разі, якщо громадяни все ж таки зважаться на порушення встановлених карантинних обмежень, правоохоронці будуть вживати більш рішучих заходів, як то наголосив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Правила не перебувати більше 10 осіб в приміщеннях, щоб не було скупчення великого, маски також, відстань друг від друга.
Ігор Стрільцов, новини на Суспільному, Сумщина. У рішенні Лебединської та Глухівської комісії з техногенно-екологічної безпеки прописали, що це не обмеження, а рекомендації. Нагадаю, в Україні збільшили штрафи за порушення вимог карантину, передусім заборонено перебувати у громадських місцях без масок на обличчі. Громадські місця – це будь-які споруди, будівлі або їхні частини, куди може зайти або може перебувати людина певний час. Також до громадських місць віднесені сквери, парки, стаціонарно облаштовані зупинки транспорту. Штраф за появу там без маски від 17 тисяч гривень до 30 тисяч гривень. Разом із тим, заборонити вільне пересування людям без запровадження надзвичайного стану за законом в Україні не можуть. І це всі історії, які ми підготували для вас сьогодні. Нагадаю, що матеріали наших кореспондентів ви можете знайти на сайті Суспільне медіа у вкладці «Регіони» шукайте Сумську область. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!